25 липня минулого року 72-річний чоловік замовив у приватного підприємця пластикові вікна для своєї квартири. Було укладено договір, виконавець робив заміри. З установкою вийшла кількаденна затримка, однак це, як з'ясувалось пізніше, було мізерною проблемою. Привезені вікна виявились меншими, ніж потрібно. Недостаючу частину, там вона на фотографіях видно 18, 20, 15 сантиметрів, тобто окна, в принципі, ще не підняті на нужну висоту, стоять вони на кирпичі, вона складає так погрішність сантиметрів, ну, в середньому 20. Ось цю недостаючу частину нас стали уговорювати заложити кирпичом. За свой счет, разумеется. Но поскольку мы заказывали окна адекватного размера, такие же, как были прежние, старые, только просто из другого материала. Профиль дорогой, профиль рехау, плюс цвет, плюс арочное окно. Это как бы, ну, не дешевая конструкция, достаточно сложная. Сами окна по себе технически выполнены прекрасно. Вот. Но если они не совпадают по размерам. Мы на предложение заложить это все кирпичом, естественно, не согласились. Мы всей семьей советовались. Після відмови закладати шпарини цеглою розпочалась судова тяганина. Рішення апеляційного суду зобов'язало виконавця замінити вікна на конструкцію потрібного розміру. Однак аркове вікно є доволі дорогим, тож підприємець запропонував спершу продати старі вікна, а вже потім, за рахунок отриманих коштів, виготовити інші. Цей варіант замовникам теж не підходить, адже тоді квартира залишається просто голою. Справу ще досі не вирішено. Як пояснив сам підприємець, щоправда, не на камеру, а телефоном, ситуацію ускладнює вік будівлі. При демонтажі вікна у старій п'ятиповерхівці випало забагато матеріалів, тож віконний проріз став більшим. Однак є рішення суду, які вже знаходяться у судового виконавця. Та справа ніяк не зрушить з мертвої точки. Що робити в цій ситуації, розповідає юрист. Судебний исполнитель має повне законне право на наложення ареста на всі банківські счета і имущество ответчика, имеется в виду на исполнителя предоставленных услуг. Значит, в будущем данное имущество данного юридического лица через торги продается и происходит полный расчет с истцом. Если же злостно исполнитель предоставленных услуг уклоняется от выплаты денежных средств, не выполняет решение суда, у нас для этого существует статья 382 Уголовного кодекса Украины. Это, правильно звучит наименование, невыполнение судебного решения. Юрист нагадує, що перед підписанням договір необхідно ретельно читати. І акцентує, що бажання замовників мати вікна потрібного розміру, а не жити зі шпаринами, закладеними цеглою чи якимось профілем, є цілком законним. Исполнитель должен был предвидеть, обрушится, скажем так, оконный проем, не обрушится. То есть это называется форс-мажорное обстоятельство. Вот. И по истечении 14 дней, если в 14-дневный срок эти недостатки со стороны исполнителя не устранены, вот, то после истечения этого двухнедельного срока, согласно статье 10 Закона Украины о защите прав потребителей, значит, заказчик имеет полное право в судебном порядке истребовать 3% пени, в скобочках неустойки, за каждый день невыполненных или просроченных работ. За з'ясуванням, хто правий, а хто ні, минув рік. І увесь цей час люди живуть у доволі непростих умовах. І дощ, і сніг, і вітер, і мороз хазяйнують у їхній квартирі. Восени Ользі народжувати. В яких умовах житиме немовля з матір'ю – невідомо. А тим часом вікна тримаються на доброму слові. І не виключено, що більш-менш сильний порив вітру може зірвати конструкції і травмувати чи мешканців квартири, чи випадкових перехожих.